Доброго дня. Сьогодні я хочу вам розказати про таку важливу річ, як купівля в інтернеті і пошук банків з мінімальним курсом. Як ви знаєте, зараз Приват, Монобанк суттєво підвищив курс, по якому ми можемо купувати щось в інтернеті. Тобто цей курс при оплаті картою, продажа, є важливим для нас курсом, для тих, хто купує щось на eBay, на AliExpress і так далі. Багато зараз переходять на Альфа-банк, але курс також вже трошечки завищений. Є варіанти з іншими банками, для цього ви відкриваєте відповідно там Мінфін, сайт Мінфін і дивитесь банк USD і сортуєте по продажі. Знаходите банки, які знаходяться внизу списку, і пробуєте сформувати онлайн-карт, тобто ту картку, за якою не треба йти в відділення, тому що дуже часто ця картка жити буде нетривалий час. Єдине, дуже важливо читайте в умовах, тому що, в принципі, якщо подивитися на умови Альфа-банку, то там, якщо ви цією карткою не будете користуватися, то буде нараховуватись вам комісія 25 гривень в місяць. Тобто такі умови прописані, що за користування цією карткою ви маєте платити 25 гривень в місяць. Так само треба проходитись по інших картках, але перед тим, як обирати, треба, по-перше, банки якісь обирати, які ви знаєте. Наприклад, Укрсіббанк, Правексбанк, Прокредитбанк, в принципі, відомі банки, Кредит Агріколь. Ми бачимо, що курс тут невисокий на продажу, тобто можна дещо зекономити. Значить, я раджу, яким чином робити. Виділяєте цей банк, заходите умовно на Прокредит, а тут є офіційне посилання на офіційний сайт. Заходите на посилання на офіційний сайт, і тут, коли ви на будь-якому банку, тут, в принципі, є банкінг, є, вибираєте, і йде посилання на завантажити Google Play, і вибираєте «Установити», і вибираєте той пристрій, який ви хочете встановити. Це важливо, чому? Тому що в Google Play може бути фішинг, а так ви безпосередньо з сайту банку перейшли на встановлення додатку, і вже пробуєте встановлювати додаток, в якому пробуєте реєструватися. Да, Альфа-банк гарно реєструється, він реєструється через Дію, не треба ніяких копіювати ніяких документів, і буквально через пару днів вже починає навіть працювати в Альфа-банку кешбек. Але знов-таки зверніть увагу, 25 гривень на користування щомісяця. Як буде в інших банках, треба дивитися, треба аналізувати в пошуку гарного курсу. То в Укрсіббанку я не зміг автоматично зареєструватися, і мені запропонували прийти в відділення. Тому користуйтесь, економте. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Все добре, до побачення.